нам гроші, коли ви хочете давати гроші? Я кажу, які гроші? Каже, то, що машину побив. Я кажу, я не знаю взагалі, про що ви говорите, хто ви такий. Він каже, все ти добре знаєш. От, і ви раніше знайомі? Ні, бачив його біля машини, коли на вокзалі, бачу. Разом з цією людиною. Коли на вокзалі? Позавчора. Ну, при яких обставинах ви познайомились? Коли мою машину арештували, вони там двоє були. Знаєш, це машина Мерседес, коли побили, то, що вночі на місцеві знайшлися. В той же день мені людина підходила і казала, що ми тобі не мінти, ми з тобою не будемо брати. От, сьогодні він так само це озвучив. Вони двоє підійшли і сказали, ми з тобою будемо. Я кажу, для чого ви за мною стежити прийняли? Каже, ми з тобою не тільки стежити будемо. Кажу, в мене дівчина в істериці, кажу, ну, в неї нерви більше. Була визвана міліція, і міліція приїхала тільки тоді, коли приїхали їхні однодумці. То теж якось так розглядається інтересно. Ні, може ми приїхали? Вийшли разом. Різних вчора повідомили про ту суточку, ти все, всі приїхали. Я виняв телефон. Давай дзвонили в 102. Приїхали, бачу, каже. Ну, ще знайомий, ті сутичці знову. Ви суддя, що ви можете повідомити? Я не суддя. Ну то зачем ви робите такі заяви? Я не роблю заяви, я говорю, що є. Якщо я сказав чоловіку, що він кормиться... Дуже короткий час. Що він кормиться там взятками і поборами, рейдерськими запасами. Він сказав, є факти, того ні слова. Що хочемо говорити? Про кого хочемо? Совершенно вірно. Нас таке розказують про всіх. Павле, так ви так само годі слова говорите, розумієте? Ні, я знаю, що є факти про буття активістів. Совершенно вірно. Є факти того, що варта самооборона займається рейдерськими захватами. Є факти. Є факти, що вони заробляють гроші на бурштині. Сутичка відбилася. Шарпанин. На зупинці. Підійшов до хлопця, який... Цей хлопець проходить по кримінальній справі по побиттю активістів четвер наших двох. Ми це знаємо, тому що була ця людина, його машина була затримана по цій справі. Цей хлопець, побачивши мене, визвав, як мені сказав, поліцію. Приїхала не поліція, приїхала громадська організація «Варта порядок». І приїхав з ними людина, потім через ще 7 хвилин приїхала людина, яку я не знаю, і почав провокувати бій. Все. І почав тиснути на мене, йшов на мене, почав йти на мене спеціально, щоб я, якісь дії проти нього. Ви розумієте одне, по вулиці ходить чоловік, так, винен, не винен, діло восьме, у нас є презумпція невиновності, правильно? Суд може оприділити. До нього приходять два громадських активіста, прикриваються своєю політичною діяльністю, так, і збивають гроші, обвинувачують, що це правильно? Шановний, зараз ви поклукуєте. Совершенно вірно, поклукуєте. Так ви все-таки охорона Бошкаленка чи ви варта порядку? Я не можу зрозуміти. Я вас так знаю. Я громадянин України. Я вам обов'язаний відчитуватись, де я працюю. Чи є якісь обмеження, що людина працює в одному місті, а може бути чи не може бути членом варти правопорядку? Я ж не розумію. А якщо я буду токарем на фірмі Порошенка, це теж якось обмеження в моїх свободах? Я не розумію, чим зв'язаний вопрос, хто я. Я найперше громадянин. Правильно, так як ви. Я по тротуару хочу ходити, щоб мені... Чому ви мені вказуєте? Я почула, не кричіть, ви відео. Я його знаю тільки як одне, що коли ми мітингували офіс Бошкаленко, він організовував там охорону. Це з'їзду того партії. Я тоді з ним познайомився. Він якийсь... А цей хлопець? Якого? Цього хлопця я знаю тільки, що він проходить по цій справі по побиттю. Це все пов'язано з атестаційною комісією.